Ми з молоді багато ініціювали проєктів, на які в нас не було ресурсів, ми шукали, домовлялися. А наразі ми домовилися з підприємцями, які нас дуже підтримували. І ці підприємці сформували цей молодіжний бюджет. Наразі він становить 10 тисяч гривень. Хочеться відмітити, що серед підприємців це будівельний магазин «Маяк», це підприємець Колєснік Олександр Анатолійович, це кав'ярня «Олензі Вівсю» і мережа побутової техніки «Асоль». Ці підприємці сформували цей бюджет, передали ці кошти в управління молодіжного простору всі свої, де ми будемо навчати молодь проєктному менеджменту, тому що при приготуванні будь-якої страви важлива технологія, якщо випустити якийсь процес, страва получиться геть іншою. Ми будемо навчати молодь тому, чи дійсно потрібна їх ініціатива громаді, місту чи мікрорайону, де буде проходити їх проєкт. Як залучити більше ресурсів, залучити громаду до створення та проведення цього проєкту. Ну і звісно, так, ми будемо фінансувати, підприємці будуть фінансувати ці проекти. Наразі ми зупинилися на тому, що ми формуємо 4 команди учасників молодіжного бюджету від 3 до 5 осіб кожна команда, віком від 14 до 21 року. Про які проекти йде мова? Це можуть бути соціальні проекти, це можуть бути спортивні проекти, це можуть бути проекти, які покращуватимуть життя там якоїсь певної громади, біля будинку, біля школи, біля дитячого садочку. Але моє особисте побажання в тому, щоб ці проекти не дублювалися з функціями міста. Тобто є місцеве самоврядування, воно має виконувати свою роботу, ініціативи молоді, воно має задовольняти якісь інші потреби. Наразі ми запустили лише реєстрацію Google Form, обов'язкова ця реєстрація має бути, щоб ми розуміли, скільки взагалі у нас команд, чи буде у нас відбір, чи взагалі це цікаво молоді, чи є попит, щоб далі ще продовжувати, чи, можливо, хтось хоче долучитися та збільшити цей бюджет. Я знаю точно, що деякі школи вже відгукнулися, але ще формують свої ідеї. І ми чекаємо до кінця травня на реєстрацію учасників. Після цього подивимося, скільки їх взагалі буде. І з червня ми будемо проводити навчання молоді, проєктному менеджменту, і паралельно в червні будемо реалізовувати ці проєкти. Планується, що молодіжний бюджет буде реалізовуватися 2 рази на рік, але це залежить від того, наскільки молодь буде зацікавлена в участі в цьому молодіжному бюджеті. Хотілося, певно, звернутися до адміністрації шкіл, до директорів шкіл, до заступників там, з виховної роботи та інших заступників, до батьків. З проханням передати цю інформацію до молоді, допомогти молоді сформувати цю ідею, тому що я знаю, що іноді це буває досить важко. Це досить цікаво. Молодь навчиться реалізовувати якісь власні ініціативи. Вона буде помилятися, вона буде самостійно виправляти свої помилки, вона буде навчатися працювати в команді, брати на себе відповідальність. Це цікавий процес для молоді. Задача їх до нас прийти, а зацікавити і реалізувати проекти ми вже зробимо самі.